В родині Похилів 30 травня народився другий син. Едуард – уже четверта дитина в сім'ї. Мама Наталія ще у пологовому отримала запрошення до Центру адміністративних послуг. Там обіцяли оформити необхідні документи на дитину одним пакетом. Вирішили сюди обратитися, подати, і на самом деле швидко все зробили. Свідчення про народження, прописка дитини і садик. Записали одразу по комп'ютеру. Це перший пілотний проект в Україні, який запроваджено міським головою Вілкулом Юрієм Григорєвичем. І ми вітаємо сім'ю Похил з отриманням всіх необхідних документів. До проекту «Зростаємо разом» потрапили двоє малюків з Інгулецького району. Всього під опікою центру у сфері адмінпослуг 13 маленьких криворіжців, які з'явились на світ 30 травня, у день річниці створення центру «Віза». Адміністратори інформуватимуть родини про послуги для дітей на кожному з етапів їхнього життя та сприятимуть в оформленні документів. Для покращення якості послуг територіальні підрозділи центру «Віза» та відділи реєстрації знаходяться під одним дахом. І вже інші спеціалісти звертають увагу. З дня отримання свідоцтва про народження дитини у батьків є 3 місяці, аби оформити реєстрацію місця проживання малюка. Послуги з прописки виписки є найбільш запитуваними у громадян. Так, за 5 місяців 2017 року органами реєстрації місця Кривого Рогу надано понад 70 тисяч таких послуг. Відділи реєстрації місця проживання громадян у місті Кривому Розі працюють щоденно, крім вихідних. У вівторок подовжений робочий день до 20-ї години вечора. Того дня в Інгулецькому відділі реєстрації на нараду зібралися реєстратори з усього міста. Знайомились з досвідом колег та шукали вирішення нагальних проблем. Тетяна Васильєва, Вадим Діденко. Цей день.